Урочистості відбулися у Надвірнянському районному центрі допомоги учасникам АТО, військовослужбовців та волонтерів з нагоди відзначення 25-ї річниці Збройних сил України та Міжнародного дня волонтерів привітало керівництво району. Вони нагородили українських героїв спільними відзнаками від голови Івано-Франківської ОДА та голови обласної ради за бойову звитягу, від голови Надвірнянської районної ради за заслуги перед Надвірнянщиною, а також спільними грамотами голови райдержадміністрації та голови районної ради. Дозвольте вас всіх привітати сьогоднішнім святом, Днем Збройних сил України. Побажати вам всім міцного здоров'я, мужності, терпимості, родинного затишку, тепла, мирного неба, всіх людських гараздів. На сьогоднішній день Збройні сили України, все-таки, як би там не було, вони вийшли на новий, більший, вищий щабель своєї історії 25-річної. Сьогодні Збройні сили все-таки показали, що вони можуть стояти і охороняти, і оберігати нашу державу, незалежно від того, який це ворог, чи це Росія дуже потужна, чи будь-хто інший. І в цьому є надзвичайно велика ваша заслуга. Направду, ці дві структури, як і Збройні сили України, як волонтерський рух, вони дуже поєднані у цій російсько-українській війні, яка зараз триває на Сході. Тому сьогодні, як і представників волонтерського руху Надвірнянщини, так і вас, кращих Надвірнянщини, які входять до складу Збройних сил України, хочу привітати від себе особисто, від депутатського корпусу Надвірнянської районної ради. Побажати вам здоров'я, злагоди, достатку у ваших сім'ях, любові, всім нам перемоги. За весь час самостійної України, за цих 25 років, реально наше військо, воно як з пепла восстало, чи як правильно сказати, за ці останні 1,5-2 роки. І воно і трагічні сторінки, на сьогоднішній день друга чи трета армія світу по силі не може нічого нам зробити. Тому вам слава. Загиблим героям теж слава, ми їх пам'ятаємо. Від імені військового комісаріату привітати вас на 25-ї річниці Збройних сил України, побажати вам віри в державу, побажати вам те, що ми однозначно, наша держава переможе в цій гібридній війні. Міцного вам здоров'я, вашим сім'ям, вашим колективам. Слава Україні!